ми знаємо, що найкращий подарунок – це те, що зроблено від щирого серця і своїми руками. І саме сьогодні ми зараз будемо створювати Валентинку до Дня закоханих технікою стріт-арт. І нам в цьому допоможе Катерина Ластовська. Доброго вам ранку. Доброго ранку, пані Катерина. Доброго утра. Одразу виникає питання, що ж таке за техніка стріт-арт і в чому вона полягає і які її, можливо, там особливості? Ну, особливості у неї маса. Як мінімум, ми використовуємо гвоздики. Угу. Мало в яких техніках ми використовуємо гвоздики. А техніка стріт-арт, в принципі, дословно переводиться як струнна техніка, струнне рисування, струнна живопись. За счет того, що ми беремо тверду основу дерев'яну, можна дерево, фанеру, тобто кому що удобно і кому що ближче. Угу. Берем лекало, тобто какой-нибудь рисуночок. Сьогодні ми з вами сердечко будемо делать. Да. Берем лекало, його прикладываємо на дерев'яну основу, вирізаємо. Угу. Чаще всего даже мастера, которые ну, долго работают в этой технике, все работают в любом случае с лекалом, потому что техника достаточно, как бы кажется, и легкой, но в то же время и сложная. Расстояние между гвоздиками в идеале должно быть одинаковым. Есть уже готовые шаблоны на всякие простые распространенные рисунки, то есть там уже можно скачивать шаблоны с интернета, на которых полностью проставлені меточки для вбивання гвоздиків. І кожний крок, да, описаний, що за чим робиться, конечно. Куди її ведеться. Ага. Да. Після того, як ми прикладаємо сюди наш рисуночок, можна вбивати гвоздики по наметочці. І, відповідно, між гвоздиками потім натягуються ніті. І ось такий у нас, в принципі, кінцевий результат, якщо ми бачимо, ось потримайте сюди так само, ось в цю сторону, і ми побачимо, що ми сьогодні з Мариною будемо намагатися зробити в нашому ефірі прямо зараз під час спілкування. А зараз декілька слів розкажіть про те, як ви почали ось майструвати такі цікаві штуки. З чого все починалося і що вас наштовхнуло на це? З дітей, звісно ж. Я взагалі проводжу майстер-класи для дітей. И основное мое направление, конечно, лепка из глины, но так как лепить нам постоянно, только лепить скучно, постепенно я пробую разные другие техники, а это и красивое, и стильное, и интересное, а главное, что это дети тоже могут, если, конечно, их не заставлять забивать гвоздички молотком, да. А які ж інструменти? Ми бачимо, що окрім молотка, нам потрібна ще нитка, так? Яку можна використовувати? Да, нить не шелковую. Шелковая очень скользкая, будет выскальзывать, потому что чаще всего, ну, можно, конечно, мучить себя и после каждого гвоздика завязывать узелки, но чаще всего нить идет свободно, да, то есть мы ее оплетаем повсюду, переплетаем между собой, и, соответственно, ее надо крепко держать и хорошо фиксировать либо ручкой, либо действительно обматывать вокруг гвоздиков, но если это шелковая нить, то она будет постоянно выскальзывать и будет просто некомфортно работать. А чаще всего берут что-нибудь типа ниток для вязания крючком. Они тоненькие, красивые, но в то же время достаточно плотные, и структура у них достаточно подходящая, то есть они хорошо затягиваются и красиво лежат. То ми так розуміємо, що ви саме з цим матеріалом здебільшого і працюєте, да? Саме з такими нитками. Да. Чи є у вас якісь ексклюзивні такі матеріали, наприклад? Що можна, до речі, використовувати, окрім звичайних ниток? Леску. Леску не, буде сложно, теж буде вискальзувати. Ні, в основному працюють іменно ніттю. Можна, єдине, щоб було більш красиво, а тонка робота більш ізящно смотриться, якщо це йде ніть тоненька, ну, як для шиття. Тогда очень такое красивое тонкое переплетение, и можно делать красивые цветовые переходы. Потому что мы не обязаны, ну, не то, что не обязаны, мы можем работать одним цветом, а можем работать несколькими цветами и наслаивать друг на друга. Я ще чула, що є така техніка ізонитки. Чим вони відрізняються від стріт-арту? Чи це одне і те ж саме? Ні, ні, часто ці техніки між собою плутають. І, в принципі, истоки идут из Англии, и этой техники, и той. Да, и если читать историю происхождения, то ну, вот такое ощущение, что история происхождения вроде бы в одном месте, но потом техники разошлись. Потому что в стринхарте мы используем всегда гвоздики, то есть если это стринхарт, это всегда в деревянной основе, в какой-то плотной основе, пускай это будет не деревянная основа, но это всегда да, гвоздики, которые оплетаются, потому что техника струнная, соответственно, чтобы струны создать, нам надо это плести гвоздики. И за нить
визуально тоже похоже, но там не используются гвоздики, она более проще. Там нужен только картон, либо какая-то тоже плотная основа. И он прошивается. Шилом, да, mm-hmm. он просывает. Это называется еще ниткография. Шилом делаются отверстия, и визуально это похоже на, возможно, вышивку гладью, mm-hmm. но только такую вот более... Ну, а воно виходить не об'ємне. Це виходить об'ємне, да, такий тусі. Да. Є глибина, є... ну, давайте почнемо вже. Да, так, давайте. На що сказати, на що. Як потрібно вибрати колір, так. Я розумію. А, у нас є от ниточки. Який ти хочеш? Приготувала вам вибір. Я не знаю. Давайте, можливо, рожевий спробуємо, який насичений рожевий, тому що ну, червоний буде, мені здається, теряться дуже буде яскравий. Він буде, ні, він даже... Ви можете взяти... Я вам підготувала вже зарані. Тобто, фактично, ми з Мариною маємо повищений для себе дві заготовочки. Так, да? Оце... Да, угу. Да, це так. Для вас. Оце вже бачите, мені подобається. Це вже гарне. Де б я ще займався рукоділлям, як не на ранковому коктейлі. Отож, мужики, хлопці, які нас дивляться, приєднуйтесь до нас в Фейсбуці, дивіться нас паралельно і робіть отакі штуки. Ну, тут швиденько ми зробили, вже є ще раз дощечка, і є тут гвіздочки, їх не видно, але вони тут у формі сердечка вже знаходяться. Беремо ниточку. І починаємо якось працювати, ну, да? Так, як вибираєте, який вам подобається. Я беру цей, можна? Да, можна, звісно. Находимо краєшок ниточки. Да. Ну, давайте мені це. Розматуємо. Да, немножечко. І починаємо в'язати. Угу. Да, я поки можу. Є якась специфіка моменту? От я бачу, що у вас на малюнках, на заготовках оце прокреслено. Вот як этого будем... вот как раз нет. Немає значення. Є небольші нюанси, я сейчас о них розкажу. Давайте, о том, чтобы рисуночек был красивый. Но в первую очередь нам нужно завязать узелок. Давай. Узелочек мы завязываем, если это сердечко, ну, красиво будет с нижнего гвоздика. Да, як правильно определити ту деталь і ту штуку, той гвіздочок, з якого ми будемо починати? Тут не суттєва різниця. Не суттєва, угу. Добре, тоді почнемо з самого низу. Ми просто, да, ми робимо... просто, да, просто ділаємо зілочок. Угу, робимо. Марина, в тебе який колір буде сердечка? Бачиш, ось такий. О, а що такий? Не знаю, щось мені так, так захотілося. Так буде красиво, він буде контрастний, на темному фоні буде дуже красиво. Скажіть, будь ласка, який такий найнезвичайніший виріб, який вам вдалося за час... полюбляння цієї техніки, працювання з нею зробити. Ну, сердечки, вони невеликі. Може, хамелеон. Там є... От у мене тяга к хамелеонам. Я люблю їх, я керамічні діла, їх з пап'є-маше діла, я їх рисую. І от хамелеони, так, як стрінгар також. Хвостик, який лишається, його треба обрізати? Ні, хвостик ми не відрізаємо. Смотрите, от цей от хвостик, він нам потім пригодиться, коли ми вже будемо закінчувати наше ізділля, а на ньому ми знову зав'яжемо узілочок, і таким образом, таким образом ми зафіксуємо ніть в кінці. Угу. Красиво. Все. Хорошо зробили. Обв'язали, да? Та, значит, подергали так. Ниточку. Я как деткам буду. Ниточку подергали, не развязывается. Значит, нет. Отлично. Тримаете. Замечательно. И теперь начинаем оплетать нить. Можно, да, так, я покажу? Так, то есть известно. Здесь просто берем, хорошо фиксируем нить. А, все время там, где пальчики ваши возле гвоздиков. То есть не вот так вот. Да. То есть мы все время комфортно работаем. И направление сейчас выбираете любое. Главное, чтобы красиво у нас зафиксировалась ниточка. Ниточка. И так. Вот это вот промежуток, там, где сердечко, мы его, естественно, нитью не заполняем. То есть следим за этим. Ага, там, где немаешь. Да, сейчас нам надо сделать сам красивое заполнение. То есть вы выбираете направление сами. Главное, чтобы не было нигде дырочек. Ага, потребно тримати. А еще, вибачте, я зрозуміла, тут не потребно заполнювати. Да, ну то есть у нас должна остаться форма сердца. Поэтому если мы сюда пойдем ниточками, соответственно, она, да, ее видно не будет. То есть мы сейчас... будь-якому, а якщо вже можна, тут її, можна? Чтобы себя перестраховувати, можна, конечно, ми можемо по несколько раз, по два, по три, по чотири, п'ять раз на один гвоздик оплітати. Я один раз навколо роблю біля хорошо. Гвоздика. Чтобы чуть-чуть зафиксировать, чтобы, ну, если вдруг случайно нить отпустим, можно иногда периодически себе помогать и вокруг так делать петельку, так ниточка чуть лучше фиксируется и меньше будет соскакивать. Все-таки у гвоздика шляпка маленькая, и ниточка иногда соскакивает. Добре. Можна взяти гвіздочки, які з більшою шляпкою, да, щоб воно було зручніше. Ну, тоді але... все залежить від рисунка. Іноді буває, рисунок створюється ще за счет того, що різний діаметр шляпок гвоздика. Це теж немаловажно. Іноді, наоборот, беруть ще в допомогу собі акрилові краски і повністю потім прокрашують шляпки гвоздиків, щоб вони не мішали просматриванню рисунка. Слухай,
Так круто. Да. А воно, антистрес. Така арт-терапія, на яку треба звертати увагу, яка допоможе трошки якось відволіктися від буденності, зробити красу, розслабитися і якось зосередитися на цікавих штуках. Да, но это потому, что вы в гвоздики не убивали. Там вообще, там такое расслабление. Позбываешь гвоздики. Да, кстати, по поводу гвоздиков. Пока вы там начинаете создавать нашу красоту, я буду дальше рассказывать. Рассказывайте. Да. Мы не договорили по поводу того, что нам нужно. Помимо всего прочего, нам еще нужны маленькие плоскогубчики. Нашу. Для чого вони? Да, держать гвоздики, щоб не відбити собі пальчики. А, ну, вот. Не, ну це, тут знаєте, є кілька... Дівчата зазвичай можуть собі відбити пальці, а хлопці вони більше... А тут небольшой нюанс. Гвоздики чаще всего у нас небольшие. Просто неудобно держать. Поэтому мы берем гвоздик, берем плоскогубчики. У меня узенькие, а можно брать чуть более, большей ширины. То есть я, например, на глаз регулирую высоту гвоздиков, а можно хитрить. То есть можно взять плоскогубцы какой-то подходящей высоты и на высоту них забивать. То есть не постоянно проверять, там, ой, нормально там я забила или нет, и достукивать, а просто уже на автомате быстро забивать на высоту плоскогубцев. Тобто і вони можуть бути по розмірах, будь-яка ця картина, так, створюється? Конечно. То есть, какую основу? Это могут быть очень большие картины. То есть есть мастера, которые создают портреты, пейзажи. Действительно, техника очень красивая, и она не просто красивая, она сама по себе немножечко, ну, она завораживающая, ее приятно делать и интересно. И она очень красиво смотрится в интерьере. Даже вот такие вот небольшие маленькие работы, они смотрятся очень стильно. Скільки... Діти точно в восторге. Да, взрослые скільки... чаще всего тоже. Коли можна вважати роботу закінченою? Когда нравится, как получился у нас рисунок. Ну, в идеале, чтобы не было больших... дырочек и, скажем так, проплешин между нитями. Но некоторым нравится, когда они есть. Угу. То есть по-разному. Опять же, сейчас мы делаем, например, хаотичную натяжку нитей. А есть здесь можно... там специфика, да? Да, там... да. Можно, например, от нижнего гвоздика расходиться на каждый гвоздик, и получается такое что-то вроде веера. Угу. Но тут надо... хорошо тоже фиксировать нить, потому что нижний гвоздик постоянно облетается нитью, и там их очень много, и надо все время следить, чтобы они не соскакивали. То есть достаточно сложно. Вот так вот на весу, как вы сейчас делаете, это уже будет сложнее сделать. Так мы же не шукаем легких шляхов. Да, ну конечно, я вижу. Мы же пробуем сделать найважче для того, чтобы глядачам показать про то, что все возможно, даже в прямом эфире. Ранкового коктейлю можно сделать подарунок. Отож, нагадуємо ще раз всім. Сьогодні ми робимо... Гляньте, у мене вже красота. Щось ще не ходить. Сьогодні ми в прямому ефірі робимо подарунок на завтрашнє свято. Так, нам вже легше. І показуємо, як це можна зробити швидко, а головне, витративши на це, ну, не дуже багато часу. Да? Ось, так, ну і коштів, ти ж бачиш. І все створене власними руками. Це найдорожчий від душі подарунок, який можна зробити. Це власними руками. І його можна, до речі, татусеві робити з дітками. Звісно, це дуже цікаво. Особенно, можно... там уже эта техника замечательна тем, что с учетом наличия гвоздика, это интересно не только девочкам, но и мальчикам. Так и хлопчикам. Особливо, можно... можливо, это цікаво ще хлопчикам буде, да? Так. Ну, на самом деле, это действительно интересно. А то у вас, як от, ви кажете, що діткам теж все це показують, розказують різні штуки. Хто більше полюбляє що там? Хлопці, дівчата, наприклад. Ти говорите, що не тільки це робите, да? Робите різні, різні, ну, лепка, наприклад, якщо, да, якщо робота з глиною, глина нравиться всім. Живопись на воде, Эбру, тоже нравится всем. Там просто настолько интересно, что без разницы, мальчики это или девочки. Конечно, если это какая-нибудь пошив игрушки или что-нибудь такое, то мальчикам это меньше интересно. Но у меня был один мальчик, который... Я просто в восторге была. Он шил лучше всех девочек вместе взятых. И настолько аккуратно, что, мне кажется, даже... Ну, не каждый взрослый так шьет, вот честно. А мальчику было всего 7 годиков. 7 рочків? Да. То є хист, або, можливо, батьки там з ними якось працюють, да? Чи так, в чому секрет може полягати? В тому, щоб, да, як зрозуміти, що дитина є дуже творчою і має хист до ось таких речей, як хендмейд? Надо пробувати, причому пробувати все, благо у нас зараз є для цього можливості, дуже багато всяких центрів, в які можна сводити дітей, дуже багато інформації в інтернеті, тобто пробувати треба все,
И если видно, что у ребенка действительно есть тяга к творчеству, то просто надо найти, к какому творчеству действительно есть тяга, чтобы не было такого, что там отдали в художественную школу и рисуют, а он, может быть, и не хочет він рисовать. Не хочеться робити, він плаче там сидить після уроків. Ну, такое тоже бывает. Просто надо виявити. Прислухайтеся до своїх діточок. Обов'язково ви і вам, і йому буде приємно, і будете розвиватися, і щось цікаве дізнаватися. Слухай, ми з Мариною тут захопилися. Покажіть мені, що у вас виходить. Ось, дивіться. Отлично, смотрите, коли хорошо заповните середину, центр, и уже будет нравиться. Нам еще надо сделать, чтобы сердце красиво просматривалось, ему контур. А я же сделал. А Маринка не сделала. А я сделал. А ну-ка. Глянь. А як ти це зробив? А я, це називається хист. Це називається хист. Контур оплітається вокруг гвоздиків, то есть виходим тоже, только желательно его начинать. Хотя не обязательно, но желательно начинать с какого-то точки, с которой мы и начинали, там, где был узелочек. Угу. Тогда он будет равномерно распределяться, потому что заканчивать мы будем тоже там же. Контур идет просто волночка вокруг гвоздика, как зигзагом. Сначала в одну сторону, а потом в другую. То есть мы, получается, с одной стороны создаем волну и с другой стороны волну. И потом в итоге наш гвоздик как бы оплетен в петельку. Угу. Тут же одразу видно, хто вже 10 років працює в ранковому коктейлі, 11, і хто вже стільки штук переробив своїми руками, що може все перехвалився, вискочило. Все, мовчу. В якому віці найкраще розкривається творчий потенціал дитини, ось по вашому досвіду, коли вона готова, найбільш вже, так? Здібна до ось таких усіляких речей? Як це зрозуміти? Мені нравится, я не знаю, точно я так сказати не можу, але то, що мені комфортно, і то, що я вижу, що дітям вже дійсно цікаво, і хочеться пробувати різне, і вони вже можуть пробувати різне, і осознають те, що вони роблять, це десь 6 років. Тобто в цьому віці ми вже спокійно пробуємо много всяких разноплановых техник. Мы пробуем и шить, и что-то там клеить, и вырезать. То есть в этот момент уже можно им объяснить, как правильно вырезать, потому что, например, одно дело вырезать бумагу, и совсем другое дело вырезать фетр. Он достаточно сложно вырезается. Да, он твердый же такие, да? Да, то есть детям, например, сложно понять, что когда ты режешь ножницами, нужно поймать нужную точку, да, которая будет действительно резать. Да, то есть мы учимся, что у нас есть крокодильчик, который не закрывает ротик. И этот крокодильчик кушает фетр, да. Вот чего себе, слухайте, как цікаво. Конечно, да. Надо же, главное, еще заинтересовать детей, чтобы им скучно не было. Значит, наступні гості вже теж хочуть вже спробувати зробити щось своїми власними руками. А я так розумію, що мені помер хендмейдер. Правильно ця назва? Хендмейдер. Ні, ну а почему он умер? Мені кажется, в процесі возрождения. Ти бачиш, як все гарно виходить. Я тепер зрозуміла. Я ось зав'язую ще один взорчик. Так, треба закінчувати, але тільки єдина проблема. Да. Я тепер боюся це робити, тому не треба нічого боятися. Я хвилююся, щоб воно не розпустилося. Не розпуститься. Хорошо, ми зараз акуратненько відрізаємо кончик ніті. Я можу допомогти. Якщо ми так покажемо, якщо встигнуть зловити процес мій, на що, як воно виглядає, ні, мабуть, не встигнуть. Зараз, ну, коротше кажучи, воно видно. Трошки. Ось зараз. Зараз спробуємо показати. Саме таке серденько наразі вийшло в мене. Ось дивіться, я ще тримаю за кінець ниточки. Ось бачите, яке красиве? Супер. Ну, слухайте, мені точно помер. Красиве дуже. Так, дуже гарно. Бачиш, і подарунок тобі для дружини. Аукціон. А, подарунок? Я для дружини, а він тут збирається аукціон устроювати. Тепер показуйте нам, як правильно закінчити цю красу. Ось є в мене кінець. Ми фіксуємо ниточку. Ну, я вже зробила тут вузелочок, бачите? Так, просто по суті узелочок. Так, по суті тільки узелочок. Ми доводимо сюди ніть і зав'язуємо. Тільки у вас тут така маленька. Я ж не знав, що там потрібно обов'язково залишити ось цей кончик, для того, щоб ми потім зав'язали. Я встиг тоді, бачите, поперед батька в пекло побіг і зав'язав попереду. Ну, її теж можна зав'язати. Бачиш, ну ти теж добре зав'язав, бачиш? Так, можна. Зараз нас Катериночка все зробить. Маринкіна серденько, ось таке вийшло, бачите, і колір красивий в нього. Ну, бачиш, я не взяла твій гарний колір. Відчувається, що душу Марина вклала всю. Теж для чоловіка, ти для дружини. Я для дружини робила, Маринка для чоловіка. А я для чоловіка робила, так. Ну, бачите, які ми молодці собі. Катериночка нас навчила новій техніці.
Слухай, стрінг-арт. І ми тепер будемо зробити. Ваш який? Ти прийшов сьогодні з дітками і зробив ще одне таке серденько. Навіть не знав, що сьогодні мої руки створять ось таку красу, яка традиційно буде підписана, що вона робилася в ранковому коктейлі 13 лютого 19-го року і залишиться в музеї в якомусь, в сімейному, в архіві, в домашньому архіві, я не знаю. Ну це класно. Так, і тепер я теж можу відрізати. Ми так зрозуміли, що в принципі можна робити будь-що. Головне правильно зробити ескіз, головне правильно забити гвіздочки і головне мати трошки фантазії. Да. І правильно підібрати цвіта, щоб було красиво. Скажімо, до речі, навіть в тому ж інтернеті є рекомендації, да, які кольори, там, яку ви картину хочете створити, і як це потрібно робити покроково, правильно? Звісно. Слухайте, ну дуже класно, ми дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що сьогодні нам вдалося зробити такі класні подарунки, вам бажаємо творчого натхнення, обов'язково. І чекаємо у нашій студії, мабуть, з новими техніками, щоб ми ще більше їх розкрили і ще більше спробували. Можливо, будемо щось з вами ліпити. Хочемо нагадати, що з нами була Катерина Ластовська, і ми з вами сьогодні робили серденько технікою стрінг-арт.